Якщо що, якщо забуваємо слова, просто йдемо далі. Та що ти, бляха, робиш? Ти сама неадекватна, некомпетентна людина у світі. Що? Що? Від твого покривала жарко, наче в пеклі. Як можна облизувати незнайому людину? Хто взагалі дав тобі цю роботу? Вас обох треба посадити. Треба шок, ти говориш. Не наближайся до мене. Таких, як ти, треба тримати на відстані. Але тобі ніде не боляче. Це не може бути. О, Боже, годину. Цілу годину ти кидав паралізованій людині м'ячик. Але ж... Це диво, треба подзвонити твоїм батькам або в агенцію. Поклади телефон. Він ще не взяв. Не смій нікому дзвонити, або... Не смій нікому дзвонити. Поклади телефон, або всі дізнаються, що... Що ти тут робив? І ніякої ліцензії в тебе вже більше не буде. Ти про що? Про що? Ти пустив мене під колеса машини. Непоганий привід, аби... Понизити ідеальний рейтинг, правда? А то тобі краще, ти ходиш. Ще говорю, дихаю. Але це все точно не завдяки тобі. Коли ти останній раз давав мені води? Лише один день спокою з'являєшся ти. То ти... Ставав раніше? Іноді практикую. То ти прикидаєшся. І батьки про це не знають. Звісно, що ні. І коли вони повернуться, поводь себе, ніби все ок. Це ненормально. Мені ще журнал подій заповнювати. І? Ти хочеш, щоб я брехав? Боже, та ніхто не читає такі речі. Я читаю і... А твій минулий санітар? Він знає. Також частина умови. Не смій нікому про нього говорити. Це має бути якийсь злочин. Давай ще раз розплануємо цей день. Я не хочу тебе бачити. Я йду на хору, а ти залишайся тут. Блін, дивись телевізор. Їж свій рулет, але нікому, нікуди не виходь і нікому не дзвони. Завтра отримаєш гарні чайові і підеш сіяти хаос в інше місце. Забудь про мене. І ти нічого не втратиш. Згода? Але чудово. Але ж аварія, ти... Лише один раз на тиждень я не згадую про цю аварію. Не закопуй себе далі. Але це все змінює. Якщо ти так добре відновився, то ліки можуть нашкодити. Я з чого ти взяв, що я їх приймаю? Але їх треба приймати, просто тепер зменшити дозування. Відчепись. Коли тебе нарешті звільнять, подивись, чи не набирається взагін для самобажаючих, взагін для самолюбців. Будеш лідером. Все.